Сьогодні в обласному краєзнавчому музеї Старофлотські казарми урочисто завершили проєкт «Зроби, збери, збережи». Кульмінацією стало виготовлення ляльки-берегині. І цього разу не відійшли від традиції, розпочали з екскурсії. Знову пройшли з залами музею, але увагу звертали лише на те, що стосувалось жінок. Жінка, берегиня, богиня – так до неї ставилися давні люди. Вона підтримувала вогонь у печерах і мала суть богині у трипільців. Предмети, які залишили після себе давньогрецькі жінки, і сьогодні вражають вишуканістю. Бронзові люстерка, намиста, посуд для косметики. І в давнину жінки слідкували за зовнішністю. До речі, сьогодні серед учасників проєкту був лише один хлопчик. Спробували традиційні українські ремесла – прядіння і ткацтво. Колись прясти нитку та виткати рушник могла кожна дівчина, як і зробити ляльку на щастя та добробут – берегиню. Ляльки з хрестом на обличчі були колись у кожній оселі. На них йшла найкраща тканина, добирались нитки, вони вважались найсильнішими оберегами. Тож не дивно, що саме така лялька-мотанка стала завершенням проєкту. На 7 днів була розрахована ця програма, протягом якої ми повинні були зробити 7 ляльок. Починали з найлегшої і сьогодні закінчили найскладнішою – лялькою-берегинею. За виготовлення ляльки взялися із завзяттям. Для багатьох це дійсно завершальна лялька. Діти багато про що дізналися, багато чому навчились. Дехто взагалі вперше узяв голку саме на цьому проєкті. Найменшим допомагають дорослі. Та й сусіди допомагають один одному тканину притримати, вузлик зав'язати. Взаємопідтримка і взаємоповага тут на кожному кроці. Проєкт не тільки вчить рукоділлю, а й виховує. Музейні працівники на таку популярність не очікували. Я думаю, что проект удался, потому что вызвал интерес у наших посетителей, причем не только у взрослых посетителей, но и у маленьких, что для нас очень важно. Проект будет продолжаться. Мы хотим, чтобы детки узнавали в музее новое, учились собирать коллекции. Поступово робота добігає кінця. Діти вдягають ляльки у сорочки та спідниці, пов'язують хустинки, поспішають. Адже дехто сьогодні отримає винагороду за своє терпіння і бажання чогось навчитись. Останні штрихи – ляльки готові. Завідувач відділу Світлана Романенко розпочала церемонію нагородження найсумлінніших учасників проєкту – тих, хто зібрав всю колекцію з 7 ляльок. Серед них героїні наших сюжетів – Саша Хмель і Юля Кирило, а також родина Зику – мама і дві доньки. Две мои старшие дочки, и как бы по времени уже им пора заниматься каким-то рукоделием, мы вот решили прийти. Это очень интересно, и экскурсии, и сами куклы, и вообще история, все это ну, очень интересный проект, я считаю. Старша донька Євгенія поповнила не тільки знання з історії. Ще на початку дівчина розповідала, що любить рукодільничати. Цей проект допоміг їй набути нового досвіду. Мы в школе делали разных птичек, зверюшек делали, но не простые, ну как бы по одной и той же технике. А когда я пришла на этот проект, я узнала очень много интересного и не хочется отсюда уходить, хочется еще делать куклы. Кіра була найменшою учасницею проєкту. Її наполегливості у роботі над ляльками варто повчитись. Серед ляльок, зроблених власноруч, у неї є улюблені. День і ніч. Потому что они очень красивые, и их двое. А сам проект триває. Працівники музею вирішили дати шанс зібрати повну колекцію тим учасникам, хто приєднався не з самого початку. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.